8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Мої вітання. В Україні відзначили День судового експерта. Наша знімальна група завітала до Миколаївського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України, аби дізнатись про роботу експертів. Денис Шевченко – завідувач сектором дослідження зброї. Роботою правоохоронних органів зацікавився в шкільні роки, а в експертно-криміналістичному центрі працює з 2010 року. У колекції центру 141 екземпляр вогнепальної та 41 екземпляр холодної зброї. Ця колекція була сформована з місць нерозкритих злочинів за рішенням суду. Для чого ця колекція функціонує у нас в Миколаївській області, в нашому центрі? Для того, щоб коли приходять ті чи інші патрони, вилучені з місць оглядів пригод, з різних там слідчих дій і за різних обставин, приходять до нас на дослідження ці патрони, завдяки цій колекції ми ці патрони можемо відстріляти. Дивимося відповідність калібру. Тобто, якщо це дев'ятка ПМ-овська, значить беремо ПМ під дев'ятку і з нього ж стріляємо. Таким чином криміналісти перевіряють, чи є предмет боєприпасом. Денис каже, найголовніше в його роботі – увага. Саме важливе – це внимання. Найважливіше – це увага, тому що зброя часом приходить і заряджена, ті ж патрони з різними ознаками корозії, багато чого іншого. Тобто тому, коли стріляєш, техніка безпеки перш за все. У колекції центру є зброя з незвичайною історією. Хромірований автомат Калашникова. Хромований автомат Калашникова. Він ще, скажімо так, до мене. До того, як я прийшов у 2010 році, може рік 2005, миротворці в Україну привозили по частинах даний автомат. Все було абсолютно окремо, розкладено по сумках. У підсумку знайшли одного, потім почали переглядати всі інші речі і виявилося, коли вже всі деталі зібрали докупи, вийшов ось такий ось автомат Калашникова. В експертно-криміналістичному центрі 9 відділів. Серед них – хімічні дослідження. Сюди направляють речовини та об'єкти із підозрами на вміст наркотиків. Лабораторія обладнана сучасним аналітичним обладнанням, яке дозволяє провести аналіз, в першу чергу, наркотичних засобів. Це основний об'єм, чим займається хімічна лабораторія. Виявити в об'єкту дослідження наявність наркотичних засобів, встановити їх кількість. У криміналістичному напрямку працює лабораторія біологічних досліджень. Наші основні напрямки – це вбивство, зґвалтування, розбійні напади, встановлення неопознаних трупів. Тобто ця лабораторія, в якій ви знаходитесь, скажімо так, це є серце, оцей прибор – це є серце цієї лабораторії. Тобто він відповідає за те, що він аналізує генетичний код людини, який для кожного живого організму, який існує на планеті Земля, індивідуальний. Ми цей код встановлюємо, досліджуємо речові докази, встановлюємо на них генетичні ознаки та їх порівнюємо. Тобто наша експертиза є 100% доказовою. Микола Костенко в центрі працює 8 років. Будучи студентом, проходив тут навчальну практику та каже, зрозумів, що це його покликання. Сьогодні за допомогою лабораторії розкрили справу вбивства людини. Можна трошки так похвастатись, навіть сказати, що процентів 50 злочинів розкривають саме експерти. Тому що, якщо злочин не розкрили по гарячих слідах, то все, що ізимається на місці злочину, експерти також виїжджають туди, досліджують. І саме експерти виявляють не тільки генетику, відбитки пальців виявляються, виявляються ті ж самі сліди, взломів сліди, виявляється генетичний код. Так, це буде правда, якщо скажу, що процентів 50-60 злочинів розкривається саме тут. Миколаївський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України працює за 38 напрямками експертиз. У день професійного свята для дітлахів співробітників організували екскурсії лабораторіями та розважальну програму. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І миколаївців та гостей міста запрошують 6 липня вже завтра на захід, присвячений святу Івана Купала, яке відбудеться біля пристані села Новобогданівка. Початок о 19 годині. На усіх охочих чекає обрядове дійство та концерт, ігри та гаряча юшка. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.